Юрко був дуже чуйною, доброзичливою людиною. І нам його дуже бракує зараз. Він був нашим дуже добрим другом, надійним другом, прекрасним професіоналом і великим патріотом України, який, власне, от зробив свій вибір і пішов захищати Україну. Юрій Олійник – український оператор та фотограф. Після початку російського вторгнення пішов на фронт та воював на Луганщині. Загинув 23 березня у місті Попасне у бою з російськими військами. Агресор прагне стерти з лиця землі будь-які згадки про свої злочини. Тому вони вбивають усіх можливих свідків – військових, цивільних та журналістів. Якби Юрій Олійник не загинув, захищаючи Україну, він міг би привести з фронту тисячі історій, як Луганщина тримала оборону країни, і як російські військові проводили безуспішні спроби захопити Попасну і Рубіжне. Як хоробрі воїни Збройних сил України стримували наступ багатотисячної російської армії. Світ би дізнався, як російські окупанти не дають евакуювати цивільних. Як Луганщина перетворюється на руїни, а її мешканці понад 50 днів живуть у бомбосховищах. Вбивства та обстріли журналістів є грубим порушенням міжнародного права. Ворог може закривати очі на закони, проте закрити очі світові на злочини йому не вдасться. Адже, вшановуючи пам'ять загиблих за правду, ми продовжимо розповідати їхні безсмертні історії.